Звичайно. Оленко, розкажіть, будь ласка, як вам сподобалось, не сподобалось користуватися приладами частотної резонансної терапії? У даному випадку це прилад SmartPi. Мені дуже сподобалось користуватися цим приладом. Дуже багато хороших програм, потрібних, лікувальних, очищаючих, дренажі сподобалися, антипаразитарні програми дуже сподобалися. Всякі ОРВІ, вуха боліли, отити боліли, я без каплів там жити не могла. Я думаю, що я ще стоматологію буду практикувати, тому що там є теж ціла купа всього. А в мене багато коронок і проблема така серйозна. І я ще його буду вивчати, ще там дуже-дуже багато, що я ще не відкрила для себе. Тобто, як я це все задію, я думаю, що я буду на 100% здорова. Недавно користуюся. Тобто я користуюся приладом вже майже 3 місяці. От. Але я не тільки я користуюся приладом, я лікую усю сім'ю. Тобто ми його маємо кожен на кількість певних годин розписано. Там, звичайно, що найбільше користуюся я, тому що мені це найбільше потрібно. Але я ставлю і доньці, і чоловікові, і другій доньці. Всі задоволені, максимальне використання абсолютно всі його признали в сім'ї. Спочатку всі до мене відносилися з великою недовірою, всі дивилися на мене і сміялися з мене. А в процесі використання і в процесі життя воно показало дуже себе позитивно. А як же донечка та, що навчається, знає вас в університеті медичному, так? От вона говорила, що це, мама, не може бути медичним приладом. Тому що, як це може? Я кажу, давай ми попробуємо, і ти зрозумієш. І от вона пробувала там, ми нирки її лікували. На нирках так сильно не було видно. А от коли була ангіна, і за 2 дні ми фактично вилікували ангіну, таку тонзиліт. Без медикаментозного. Взагалі без лікарств. Тобто ні антибіотиків не купляли, ні тих всяких полоскалок, що лікарі нам прописали. Вона фактично обходилася тільки от приладом і ще мала якісь там таблеточки такі, що в хаті були смокталки такі прості. І то вона там щось там, їх 4 чи 5 мала, багато їх не було. Так що признала і вона. Ага, чудесно. Значить, дуже добре, тому що коли наші діти, які, завжди теж відносяться, так, то ясно, що це дуже чудесно. Так, вона з холодком так дивилася на мене, бачила на мені якісь там результати, але вона, своїх результатів не маючи, вона цього не могла оцінити. А вже коли вона отримала свої результати, то, звичайно, це було серйозно. Ви бажаємо, щоб ви мали далі хороший досвід користування, бо 3 місяці ще мало. Я вважаю, що нам треба в сім'ю таки хоча б 3 прилади, а не 1. Звичайно, щоб ви отримали задоволення. Так що такий прилад Smart Life. Ви його називаєте, як ви казали? Смартік. Ми його називаємо вдома Смартік. Дуже ні. Як член сім'ї. Як член сім'ї, так. Чудесно. Добре. Дякую вам за те, що ви поділилися результатами використання приладів частотно-резонансної терапії Smart Life. І вам дуже дякую за вашу працю.